26 серпня у соборі Святого Юра у Львові відбулась хіротонія владики Бориса Гудзяка. Урочисту літургію очолив глава ОГКЦ, верховний архієпископ Святослав Шевчук. Після рукоположення владика Борис офіційно став апостольським екзархом для українців-греко-католиків у Франції, Швейцарії та країнах Бенілюксу. Проте він не збирається поривати з Українським католицьким університетом, в якому довший час був ректором. Я поки що не відчуваю, що я пориваю з університетом. Я думаю, контакт буде, він буде мінятися. Якість чи характер цього заангажування буде динамічним. В той самий день відбулося урочисте відкриття і посвячення студентського колегіуму імені Йосифа Сліпого у Львові. Колегіум – це особливе академічне середовище для 200 студентів, 8 викладачів та 4 гостьових професорів, а також для людей з особливими потребами зі спільноти ЛЯРШ. 8 вересня у Львові в храмі Святого Антонія розпочалися центральні урочистості з нагоди ювілейного року 600-ліття перенесення столиці львівських архієпископів з Галича до Львова. О 10-й по вулиці Личаківській вирушила процесія з мощами блаженного Якова Стрепи до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії, де об 11-й звершилася свята меса під головуванням делегата Святішого Отця Бенедикта XVI, кардинала Йосипа Томко. В урочистостях також взяли участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Галіксон, єпископи Римсько- та греко-католицької церкви, представники православних церков, влада, численні вірні та духовенство. Перед святою літургією зачитали лист привітання від президента України Віктора Януковича і лист папи Римського Бенедикта XVI. Після богослужіння делегат Святішого Отця кардинал Йосип Томко від імені понтифіка передав вервичку для Матері Божої Ласкавої, чудотворна ікона котрої знаходиться в митрополичій базиліці. З 14 по 16 вересня папа Бенедикт XVI перебував з візитом у Лівані. Понтифік зустрівся з представниками влади і церков, а також з численними вірними та молоддю. Він нагадав, що Ліван може бути прикладом миру для інших країн, оскільки тут мусульмани і християни віками живуть у мирі. Нагадаємо, що 40% ліванців – християни, більшість з яких належить до Маронітської церкви. Крім того, понтифік підписав повчання про церкву на Середньому Сході, яке, зокрема, закликає до миру і діалогу з представниками інших релігій. 19 вересня професор Гарвардського університету Керен Кінг представила у Римі фрагмент папірусу 4 століття, написаний на коптській мові. Знахідка одразу збудила гостру контроверсію в наукових колах, а також викликала сенсацію у пресі, оскільки в тексті, який правдоподібно є частиною апокрифічного Євангелія, йдеться про дружину Ісуса. Однак сама Керен Кінг зазначила, що текст в жодному випадку не доводить, що Ісус був одружений, лишень показує, що деякі християнські спільноти другого століття у це вірили. Наразі на папірус чекає важливий аналіз чорнила для встановлення його автентичності і дати написання. У понеділок 24 вересня у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові архієпископ-митрополит Львівський латинського обряду Мячеслав Мокшицький відправив урочисту подячну святу месу з нагоди 25 років свого священництва та 5 років єпископського служіння. З митрополитом Львівським співслужили єпископи Римського та Греко-католицької церкви. Також було присутнє чисельне духовенство з України та Польщі. Зокрема, однокурсники та друзі митрополита спільно з ним дякували Богу за роки його служіння. Привітати архієпископа прибули представники Львівської обласної і міських рад, зокрема, генеральний консул Польщі Ярослав Дрозд, почесний консул Австрії Ярослав Наконечний, науковці і громадські діячі, а також велика кількість мирян і богопосвячених осіб.